Без цвичних ополонок із плюсом цьогоріч святкуватимемо водохреще. Глобальне потепління дається в знаки. Метеорологи кажуть, із року в рік зими в Україні все тепліші. Тим не менш, чимало містян не зраджуватимуть традиції зануритися в освячену воду. У Кропивницькому цьогоріч визначили 4 локації. По області всього 32 офіційних місця для пірнань. Однак, чи безпечним є погодні аномалії, для здоров'я вірян Марія Тарасенко розкаже. Із сьогоднішнього дня до 22 січня жодних змін в погоді не очікується по Кіровоградській області і в цілому по Україні. Починаючи з 22 січня і приблизно до 25-го, можливі короткочасні дощі, мокрий сніг, ото. Тобто сильних яких морозів ми також не очікуємо. Віряни певні, відсоток хворих після пірнання в ополонку на водохреща мізерний. Кажуть, у той день вода навпаки лікувальна. Науковці натомість мають своє пояснення – цілющість криється у структурі води. Переходячи з рідкого стану в твердий, а потім навпаки, та стає структурованою і позитивно впливає на здоров'я. Однак медики не настільки оптимістичні. Зауважують, підготовку організму до пірнання в ополонку слід починати ще з осені. Різке занурення, наголошують, може спричинити загострення хронічних хвороб. До такого серйозного випробування, це є холодовим стресом, необхідно заздалегідь готуватися. Відчайдухам я взагалі раджу попробувати, як воно буде навіть під душем стати, під холодну воду. Люди повинні знати, що в них є по всій, які в них є захворювання, в якій знаходяться стадії ці захворювання. Наприклад, якщо в людини є остеохондроз, хворі нирки, хворі легені, бронхи, таке випробування ні в якому разі робити не потрібно. Це можуть робити абсолютно здорові, загартовані люди. За останні кілька років священикам цьогоріч уперше не доведеться вирізати ополонку у формі хреста. Втім, зауважують, це не проблема. Водойму для охочих пірнути вірян освячуватимуть на березі. Однак, наголошують, головне не форма, а зміст. Цей момент уже окунання, занурення в річку – це вже традиція і вона не обов'язкова. Хотів би побажати, щоб це свято в першу чергу починалося з добрих справ, з молитви, з хороших побажань своїм близьким, із запитання до себе, як і що можна змінити, щоб змінилося моє життя і життя моїх близьких в кращу сторону. Освячення буде води відбуватися з берега будь-якої водойми. У Кропивницькому цьогоріч визначили 4 місця для занурення на водохреща. Це джерело Святого Даниїла на Полтавській, річка Сугоклея у міському парку, Інгул на Новомиколаївському пляжі та в районі вулиць Братиславської. На кожній локації чергуватимуть пожежно-рятувальні пости. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.